24 канал на зв'язку, в студії Владислав Новіков. Ми розпочинаємо. Будемо говорити, звісно, про новини, про те, що сталося і буде ставатися впродовж нашого ефіру. Я нагадаю, разом ми будемо з вами впродовж 2 годин. Як завжди, будемо аналізувати поточні події сьогодення з експертами разом в тому числі. Детально розберемося в аспектах геополітичного руху всесвітнього. Ну і, звісно, поговоримо вже в наступній годині більш детально про те, що відбувається на фронті. Але давайте вам все ж таки проанонсую деякі моменти з того, що ми плануємо з вами обговорювати. Ну і сьогоднішній ефір обіцяє бути цікавим. Ми розкриємо, як ледь видима економічна криза в Росії може раптово змінити хід подій. Чому фермери і водії автобусів у Сибіру отримують майже такі ж зарплати, як IT-фахівці? Про це писали в Washington Post. Так, це і чи призведе до масштабних проблем в Росії? Будемо слухати цей матеріал і аналізувати. Далі на нас чекає обговорення нової економічної ініціативи від нашого президента, яка може вплинути на український ринок. Що означає ця підтримка для кожного з нас і чи стане це початком нової хвилі змін? А поки в Україні триває боротьба на передовій, за океаном Сполучені Штати готуються до виборів, які можуть вплинути на всю міжнародну політику. Доля майбутнього лідера Сполучених Штатів в руках кількох штатів. Кому ж вони віддадуть перевагу цього разу? Проаналізуємо ключові штати і спробуємо визначити, чому саме вони такими являються. Ну і це далеко не все. Як я вже сказав, ситуація на фронті та подальші перспективи будемо обговорювати. Буде цікаво, не пропустіть. Ну і як я вам вже сказав, давайте почнемо з економіки російської і з цього цікавого матеріалу від газети Washington Post. Про що йдеться? Бо різні видання і різні російські телеграм-канали виривають з контексту певні фрази, і ми там деякі, ну, ми, мається на увазі, українська сторона теж по-різному трактує цей матеріал. Давайте ж в поточному варіанті його заслухаємо і спробуємо зрозуміти, про що саме йде мова, чи є якась дійсно проблема в російській економіці. Як пишеться в статті, російська економіка перегрівається, але продовжує війну проти України. У Washington Post пишуть таке: у Сибіру не вистачає чоловіків, щоб водити автобуси. На російських фермах доярки отримують зарплату, яку можна порівняти із зарплатою IT-працівників, а готелі ледве наймають офіціантів, прибиральниць і кухарів. Замість того, щоб завалитися, як це широко пророкувалося в умовах західних санкцій, російська економіка напружено працює, хоча і перебуває під загрозою перегріву. Значні військові витрати, включаючи високі виплати солдатам, сприяли економічному зростанню, а також високим зарплатам та інфляції, оскільки компанії змушені відповідати зарплатам військовим, щоб залучити працівників. На думку економістів, Росія може дозволити собі фінансувати війну проти України ще кілька років через величезні доходи від продажу нафти і провал західних санкцій, зокрема обмеження ціни на нафту, встановлене країнами Великої Сімки, яке не змогло зменшити російські доходи від продажу нафти. Пишуть, що економіка перегрівається частково через необхідність президента Путіна замінити 20 тисяч солдатів, які гинуть або отримують поранення щомісяця, згідно з даними Інституту вивчення війни. Губернатори російських регіонів виплачують нечувані бонуси для залучення солдатів, а Білгород нещодавно побив рекорд, виплативши бонус у розмірі 31 тисяча доларів. Результатом є майже повна зайнятість у Росії та стрімке зростання зарплат. Робоча сила і виробничі потужності економіки майже вичерпані, попередила в липні голова Центрального банку Набіуліна, яка зробила більше, ніж будь-хто інший в російському уряді, щоб підтримати війну завдяки своєму управлінню економікою. Цитата. Це фактично сценарій стагфляції, яку можна зупинити лише шляхом глибокої рецесії. Давайте простими словами. Уявіть, що у вас є улюблена, наприклад, шоколадка. Кожен день ви відламуєте по шматочку і вам вистачає на довгий час.
але раптом починаєш їсти швидше, бо хочеш більше шоколаду одразу. Через деякий час шоколадка майже закінчується, залишається зовсім небагато. Тепер, щоб мати шоколадку в майбутньому, потрібно або перестати їсти на сьогоднішній день, або на деякий час. Відповідно, щоб з'явилась можливість купити нову шоколадку або знайти будь-який інший спосіб. От схожа ситуація зараз у Росії з роботою та зарплатами. Спочатку все йшло добре. Всі працювали, заробляли більше, наче насолоджувалися таким умовним шоколадом. Але з часом всі ресурси, люди для роботи та заводи для виробництва майже умовно, знову ж таки, закінчилися, як шматочки того ж шоколаду з прикладу. Тому, щоб уникнути великих проблем у майбутньому, їм, можливо, доведеться пригальмувати та змінити підхід. Ось про це йшла мова. Вона оголосила про тривалий період високих процентних ставок, щоб спробувати сповільнити економіку і знизити інфляцію. Але поки що це не спрацювало. На знак того, що проблема залишається серйозною, банк у п'ятницю підвищив ключову процентну ставку з 19% до 21%, що є найвищим рівнем за останні два десятиліття і перевищує 20%, на які очікувала більшість аналітиків. У липні інфляція була значно вищою, ніж прогнозувалося, йдеться в заяві банку. Банк прогнозує зростання від 3,5% до 4% у 2024 році, а потім різке зниження до 0,5% до 1,5% у наступному році. Підвищення ставки Центральним банком обурило деяких провідних олігархів країни, а один впливовий діяч нещодавно попередив, що виробники збанкрутують, що свідчить про напруженість еліти, яка намагається стримувати тиск у військовій економіці Путіна. Тож, як пишуть у Washington Post, приватні компанії ледве можуть конкурувати з високими зарплатами військовослужбовців. Опитування, проведене Російським Союзом промисловців і підприємців, цього місяця показало, що 82% фірм мають труднощі з залученням працівників. За даними Росстату, Державного статистичного агентства, рівень безробіття в червні знизився до майже 2,5%. Тональність оголошень про пошук зварювальників, сільськогосподарських робітників, водіїв, кур'єрів і пакувальників на сайті Авіто межує з істеричністю. Згідно з даними Росстату, за перші 6 місяців 2024 року реальна зарплата в Росії зросла на 12,9% в річному обчисленні. Хоча незалежні аналітики поставили її цифри під сумнів. Найшвидше зросли доходи найбідніших працівників, підвищились на 67%, повідомило незалежне російське видання у березні. Олександр Ткачов, соратник Путіна та один із найбільших аграрних олігархів Росії, нещодавно нарікав на високі зарплати молочників, які колись були найнижчими працівниками. Тепер вони вимагають місячну зарплату в розмірі 1550 доларів, рівну зарплатні молодшого IT-працівника. Цих коштів у нас немає, і, напевно, найближчим часом їх у нас не буде, сказав він на початку місяця на агропромисловій виставці в Москві. Антон Петраков з Яндекс.Таксі, російська версія Uber, заявив минулого місяця на економічному форумі у Владивостоці, що Росії не вистачає 130 тисяч водіїв таксі. Тож у матеріалі пишуть, що у Сибіру не вистачає чоловіків, щоб керувати автобусами, маршрути закриті, черги великі або автобуси не приїжджають, тому що водії в армії можуть там заробити вдвічі більше. Глава невеликого сибірського міста Новокузнецьк Сергій Кузнєцов запропонував створити жіночі батальйони з водіїв автобусів через брак кадрів. У минулому Росія заповнювала робочі місця з низьким рівнем доходу середньоазіатськими мігрантами, але після того, як група таджиків була причетна до теракту в Крокус-Сіті-Холл, вона депортувала десятки тисяч середньоазіатських
трудових мігрантів і заборонила в'їзд іншим 143 тисячам за перше півріччя. За даними російських незалежних ЗМІ, багато трудових мігрантів також були схоплені та відправлені на війну, що робить це місце дедалі непривабливішим для роботи. Економічні пріоритети Путіна були прописані в нещодавньому бюджеті Росії. Військові витрати та витрати на безпеку досягнуть 142 мільярди доларів у 2025 році. 40% бюджетних витрат або понад 8% валового внутрішнього продукту і залишатимуться високими у 2026 і 2027 роках, що є ознакою його рішучості боротися далі. Але величезні витрати ще більше посилять інфляцію. І Набіуліна в п'ятницю визнала, що банк не досягне цільової 4% інфляції на 2025 рік і досягне її лише в 2026 році. Деякі незалежні аналітики кажуть, що реальна інфляція навіть перевищує офіційну статистику. Минулого місяця Стокгольмський інститут трансформаційної економіки опублікував звіт щодо достовірності останніх офіційних даних про інфляцію, зазначивши, що основні економічні показники тепер є частиною російської військової пропаганди. Цитата. «Інфляція та економічне зростання є особливо важливими компонентами пропагандистського наративу. Було встановлено, але додано, що повномасштабна економічна криза малоймовірна в короткостроковій перспективі. На думку аналітиків, Путін неминуче скоротить соціальні витрати на освіту, охорону здоров'я та цивільну інфраструктуру, але він не заплатить жодної політичної ціни, побудувавши закриту репресивну автократію, де провідних опозиційних політиків ув'язнюють, переслідують або забороняють балотуватися на посади. Також у матеріалі пишуть, що, незважаючи на сильний тиск в економіці, російський економіст із Сполучених Штатів Владислав Іноземцев, співзасновник і старший науковий співробітник Центру аналізу та стратегії у Європі, заявив, що Росія може дозволити собі вести війну найближчими роками. Вона може підтримувати цю війну протягом часу, коли Україна і, ймовірно, Захід не можуть дозволити собі її вести. Ось у чому проблема, сказав Іноземцев. Путін, здається, дуже впевнений, що він може піти далі, можливо, 1, 2 чи 3 роки. Поки що ситуація виглядає досить стабільною. ВПК не може виробляти жодної сучасної зброї, сказав він. Вони виробляють радянські танки і артилерію. Вони виробляють багато снарядів і ракет, малої дальності, які досить примітивні. Але тим не менш, вони можуть робити це у величезних кількостях. Але Олександра Прокопенко з фонду Карнегі за міжнародний мир сказала, що Росія не може нарощувати військове виробництво через брак робочої сили та санкції Заходу. Процитую. У той час, як триваюча торгівля з такими країнами, як Китай, допомагає російській економіці, санкції значно обмежили здатність Кремля модернізувати свою армію, обмежуючи доступ до основних компонентів і створюючи вузькі місця в ланцюжках поставок і фінансових операціях, сказала вона, додавши, що тривалий час термінові перспективи були похмурими. Ось такі, друзі, маємо новини. І зараз будемо говорити не тільки про це, бо ми знаємо, що коли дві країни воюють, є певна проблематика, економіка в тому числі, бо війна – це перш за все економіка. Ми говоримо не тільки про проблеми росіян, говоримо також і про наші проблеми, аби бути максимально тверезими і розуміти чітко ситуацію, такою, яка вона є, і поговоримо про нашу економіку в тому числі. Олексій Буряченко, політолог, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Олексію, радий бачити. Вітаю, друже, навзаєм. Також радий бачити і вітаю всіх наших шановних глядачів. Трошки говорив про економіку, про російську економіку, а точніше про матеріал від Washington Post, який визначає певні проблеми, намагаючись збалансувати між
плюсами і мінусами тої ситуації, в якій опинилась Росія. Можливо, ще повернемось до цієї теми, але я хотів би також поговорити і про нашу економіку, а точніше про ініціативу президента, який анонсував програму підтримки українців з 1 грудня. Мова йде про те, що кожен громадянин України може отримати 1000 гривень, витратити ці кошти можна на українські товари та послуги. У цієї ініціативи також є ті, хто за і ті, хто проти. Ну, прям так, щоб сказати, проти немає, але з певними такими корекціями того, що було запропоновано, багато хто вже висказався. Сказали, навіщо всім? Давайте конкретно комусь дамо, тому, кому потрібно. І це справедливо достатньо звучить, тому що є люди з проблемами, внутрішньо переміщені особи, багатодітні сім'ї, сім'ї військових. Ну, цей список, він достатньо серйозний. З іншого боку, деякі економісти кажуть, що це позитивний крок, що це, в принципі, потрібно і нормальна історія. Хотів би от почути твою думку з цього приводу. Ну що, друже, тема економіки під час війни – це, звичайно, дуже болюча тема. Ну, це абсолютно очевидно. І розказувати, що, скажімо, все добре у нас в економіці, ну, це справа дуже невдячна. Як і те, що все добре в будь-якої країни, яка безпосередньо воює, ну, ні в жодної країни під час жодної війни економіка, ну, точно не зростала. В нашому, наш випадок не виняток. Я думаю, що для всіх очевидно, і це, до речі, офіційна інформація, що в нас великий бюджетний дефіцит саме на фінансування військової царини. В нас скільки там? 500 мільярдів, якщо я не помиляюсь. Да? Марченко, міністр фінансів, ще в серпні місяці говорив. Чому? Дуже проста відповідь, тому що саме ми фінансуємо наші військові видатки. Ну, тобто, безпосередньо з наших податків. От. Також, звичайно, ми маємо розуміти, що соціальна сфера, вона багато в чому фінансується, знову ж таки, за рахунок наших партнерів та донорів. От. Але профінансувати за рахунок партнерів та донорів військову царину не можна. Я просто нагадаю, можливо, хтось забувся за ці нюанси. Я зараз не буду казати якихось там високопарних слів відносно ініціативи президента. Я просто хочу все розкласти по поличкам для того, щоб всі розуміли, що відбувається. І звідки ця 1000 гривень, відповідно, взялася для всіх і кожного, і яка для цього є мотивація, і в чому вона, відповідно, полягає. Дивіться, є цілий ряд програм міжнародних донорів. Про це офіційно заявило Міністерство економіки. Особисто я читав заяву першого заступника міністра економіки про те, що будуть саме формуватись ці приблизно 30 мільярдів гривень, які якраз на цю допомогу будуть направлені з невиконаних програм наших міжнародних донорів до кінця 2024 року. Давайте я переведу, можливо, на зрозумілу для людей мову. Якщо ми не виконуємо, відповідно, наші зобов'язання саме по гуманітарній царині, на що були направлені спільні домовленості на 2024 рік з нашими партнерами, а там в тому числі є елементи і будівництва, і реалізації певних соціальних програм. Одним словом, дійсно, виконати все не вдалося. Ну, по цілій низці причин, я думаю, це, скажімо, більш детально потрібно буде в міністра економіки перш за все запитувати. Але точно знаю, що десь були невдачні тендери, десь тендери відповідні були на виконання робіт відмінені, а десь навіть відповідні кримінальні провадження були порушені і так далі, тому подібне. Тобто залишок це є, якщо дуже коротко резюмувати, не вдаючись в глибину та деталі. Якщо його зараз не використати, то дуже просто. Ми, як не використаний залишок по програмам наших міжнародних партнерів, маємо їх потім передати назад. І коли ця інформація дійшла до президента, ну, знову ж таки, є певна інсайдерська інформація, що президент поставив дуже чітке питання, що під час війни це велика розкіш
не використовувати ті гроші, які нам дають відповідно наші іноземні партнери. І було поставлено перед за все міністром економіки, в принципі, перед прем'єр-міністром, про те, що ці кошти мають бути використані до кінця року і, звичайно, скажімо, з пріоритетом на допомогу людям раз, і на відповідно підсилення військової царині 2, що в принципі вигадали, давайте так відверто скажемо, це десь продублювати роздачу по, в даному випадку по 1000 гривень для кожного члена родини, для того, щоб відповідно допомогти перше максимальному колу долучених осіб. Це раз. А по-друге, реалізувати той самий мультиплікативний ефект економічний, який перш за все направлений на розкрутку і підтримку саме малого та середнього бізнесу в Україні. І це, скажімо так, класичні економічні теорії, і дійсно таке роздача коштів, вона завжди тільки мала плюсом. Тим паче, розумієте, яка тут хитрість? Просто, щоб ви розуміли, в чому суть. Uh-huh. В нас є залишок цих грошей до кінця року, від міжнародних донорів. Ми їх використати на допомогу військовим не можемо. Але якщо ми їх роздамо людям, то це вже стануть їхні кошти, кошти наших громадян. І в даному конкретному випадку вони вже як тримачі цих коштів можуть допомогти армії та відповідно задонатити на ЗСУ. Тобто таким чином реалізується, скажімо, одразу декілька поставлених пріоритетів. Це максимальному широкому колу осіб допомога під час війни. Саме на 3 зимові місяці це надзвичайно, як на мене, правильний крок. Тому що давайте звичайна математика. Да? 2 дорослих, 2 дитини – це вже 4 тисячі гривень. Чи можна щось корисне купити для сім'ї на 4 тисячі гривень? Та, звичайно, можна. І це абсолютно очевидно. І я, як людина, яка займається регіональним розвитком, як очільник Асоціації органів місцевого самоврядування, Міжнародна асоціація малих громад, спілкуюся з багатьма мерами, в тому числі і сільських, селищних, невеличких громад. І якщо ви думаєте, що там для людей 1000 гривень – це щось лишнє, то це велика помилка, друзі. Люди працюють в державних адміністраціях місцевих, в громадах, там на 8-9 тисяч гривень на місяць. І що ви думаєте, що вони не скористаються такою допомогою в 1000 гривень на людину? Більше того, а візьміть пенсіонери, а візьміть інваліди, при тому, що зараз скільки коштує відповідно ліки в аптеках, всі, я думаю, знають. І точно ця 1000 гривень лишніми не буде. А відносно критики, яку ви зазначали, я також бачу певну критику в соціальних мережах. Але від людей, які, як на мене, дуже далекі від економіки і від розуміння того, що відбувається. Можливо, для цих людей 1000 гривень нічого і не вартує. Можливо, вони десь там чи заробили грошей, чи достались їм ці гроші від батьків. Одним словом, ті люди, які не потребують відповідно цих коштів, вони починають цю ініціативу критикувати. Як на мене, це дуже деструктивна позиція. І якщо тобі не потрібна 1000 гривень, то просто передай її на Збройні Сили України. І в межах цієї ініціативи я особисто закликаю ті, хто не потребує дійсно цієї 1000 гривень, максимально потрібно допомогти Збройним Силам України. До речі, для порівняння можу вам привести фінансування минулої тисячі, пам'ятаєте, отієї ковідної, да? Таку третина цих коштів тоді пішла на підтримку книговиробництва, добровільно пішла, коли люди просто свої ці кошти перераховували відповідно на ті, хто займається книжкодрукуванням, книжкорозповсюдженням відповідно в Україні. І тоді ця галузь, яка одна з найбільших постраждала в період коронавірусу, змогла, як Фенікс, по суті, з попелу породити
боритися. Тому, от, розуміючи, що, в принципі, наскільки відповідальні наші люди, наскільки ми зараз об'єднані перед загрозою, скажімо, такою екзистенційною, я глибоко переконаний, що так, як і я, багато людей, розуміючи, що потрібно цей дефіцит на Збройні Сили України, в тому числі, якимось чином компенсувати, цю 1000 гривень просто переведуть на Збройні Сили України. Тим паче, ще раз повторю, така можливість буде. Я думаю, по цій темі є що багато сказати, і мені в тому числі, але у нас так багато цікавих тем, хотілося б охопити максимально. Ні, та давайте цю тему, ну що, ну цікаво, просто так, ну, настільки от... вона в соціальних мережах по-різному комунікується, що хочеться просто, ну, направду, ну, її так, комунікувати. Окей, окей, Олексію, давай тоді так. Ти зазначив от всі ці приклади, я насправді, поки ти казав, собі все це й виписав. У нас думки в цьому сенсі збіглися. І я занотував собі, що різні статки, різні родини, повна-неповна, інвалідність і так далі, тому потрібне. І от люди, оця певна частина критики, я не буду, не аналізував всю саме критику, але те, що я чув, казали, що от мені ця 1000 не потрібно. А якщо б цю 1000 дали пенсіонеру, я був би тільки за. Або там матері, яка ростить одну дитину. Ну, от такі от ситуації, що немає якоїсь фільтрації. З одного боку, дали всім, і дуже добре, типу, всі рівні, але, ну, можна було б якось тонше зреагувати. Дивіться, можливо, можна було б і тонше зреагувати, але це потребує дуже серйозної верифікації. От у чому справа. Чи зараз в нас нормально працюють бази даних, в тому числі і по соцзахисту? У мене є питання. І тут ми можемо, вибач за сленг, нарватися на ще більшу, скажімо, елементи несправедливості, аніж при такому максимально широкому підході, коли роздають 1000 гривень на кожну особу в родині. А ті люди, які пишуть в соціальних мережах, можливо, буду не сильно політкоректним, коли вони кажуть, що когось там принижує серед них, що їм держава хоче допомогти і дає їм тільки 1000 гривень. Ну так, я не знаю, відверто кажучи, я просто не хочу, щоб нецензурні слова були в ефірі, то, але таким людям краще взагалі нічого не писати в своїх соціальних мережах, тому що якщо подивитись, хто їх і як там коли принижував, що вони там свої статки сколотили, то до них також буде величезна кількість питань. На відносно цільової допомоги, да купіть ви просто, якщо хочете передати по цільовому напрямку за ці кошти своїх знайомим, своїм інвалідам, пенсіонерам, використати для них ці кошти, припустимо, на лікування або на інші напрямки, які відповідно це дозволять зробити. Вам це, цю адресну допомогу, нічого самим не заважає використати. Якщо хочете, навіть, ну, оцю-то з політологічної точки зору, це елемент прямої демократії зараз реалізується. От. І от мені також, я відверто кажучи, дуже цікаво, як він буде зреалізований зараз в нашому суспільстві. От. Наскільки люди зрозуміють, що ці кошти зараз потрібні ЗСУ, що ці кошти потрібні інвалідам, що ці кошти потрібні, відповідно, пенсіонерам, от, а не критикани. А що ці критикани хочуть? Щоб ми просто ці кошти віддали, не використали нашим донорам, і вони взагалі Україні ніяк не допомогли? От хочеться їм, направду, ну, ці всі питання задавати, от, дуже відверто. Тому, так, можливо, і вам би, і мені хотілося більш точного, більш точної, більш точкової допомоги тому, кому це необхідно. Але в даному конкретному випадку ці кошти виконують в тому числі і макрофінансову функцію. Функцію такого мультиплікатора, да, який через зміну одного елементу, через наповнення грошовою масовою ринку, має допомогти багатьом суб'єктам, перш за все суб'єктам підприємницької діяльності. Тому що, знову ж таки, отут зверніть увагу на цю логічну цепочку, да, на ланцюжок.
Якщо через використання для наших товаровиробників великої кількості людей цих грошей, вони, ну, по-перше, да, будуть більш себе краще відчувати в фінансовому сенсі, от, і будуть платити більше податки. А от ті якраз податки, про які ми з вами говорили, за рахунок яких фінансуються наші Збройні Сили України, якраз і будуть збільшуватись за рахунок цього мультиплікативного ефекту і цієї тисячі гривень. Якщо цих ланцюжків елементарної економічної теорії хтось не розуміє, ну тоді більше читайте літератури або ознайомлюйтесь з думками нормальних експертів, які вам можуть пояснити, як ці економічні процеси функціонують. І дивіться наш ефір, де вам все ж таки частковий ввод 100%. Цього питання пояснить. Давайте продовжимо аналізувати економіку. Я починав ефір саме з аналізу російської економіки, точніше матеріалу від Washington Post, але трошки спрямуємо наш діалог ось в яку структуру. У Тамбовській області заявили про атаку дронів та пожежу. Біля місця інциденту розташований місцевий нафтопереробний завод. І тут, ну, ми розуміємо, що ці регулярні нальоти, вони відбуваються відповідно регулярно. Але мене цікавить ось яке питання. Достатньо часто і достатньо довго це вже триває. От ви, як представник там аналітичного спільноти, відчуваєте конкретні результати цих нальотів дронів на НПЗ? Можливо, є якісь спілкування з цього приводу, що от дійсно щось змінилось в частині там якогось фінансового потоку? Розумієте, в чому справа? Що Російська Федерація, давайте знову ж таки правду казати, вона ніколи не була серйозним експортером світовим саме переробленої нафти, да? Ну, тобто нафтопродуктів, дизелю, бензину і так далі. Я вам більше того скажу, в неї навіть завжди були проблеми з наповненням внутрішнього ринку цих енергопродуктів. Да, звичайно, вона там, ну, не імпортувала, от, але разом з тим вона виставляла певні квоти цим НПЗ, ну, тобто фінансово-промисловим групам, які володіють цим НПЗ, щоб вони продавали частку, відповідно, обов'язково на внутрішній ринок за фіксовану ціну, а відповідно інше вони могли експортувати і отримувати там вже відповідно надприбутки. Ну, в принципі, та сама схема працює десь приблизно і по газу. І от даному конкретному випадку, коли пішли удари по НПЗ, хоча ми чудово розуміємо, що там, скажімо, пошкодження декількох НПЗ, ну, абсолютно не спинить нафтопереробку в Російській Федерації, от, але воно мало дуже, скажімо, важливі для політичного режиму Путіна наслідки. Тому що перше в них направленість, да, концентрації всієї політичної, економічної зараз ініціативи – це український фронт. Вони зараз дійсно величезні кошти платять по мобілізації, по навчанню солдат, по модернізації власного ВПК, по розширенню його можливостей, в тому числі з Північною Кореєю. І на наступний рік, до речі, ще плюс 15% бюджету на це буде спрямоване. І коли вибивається оця маленька цеглинка з їхньої стіни, коли їм потрібно буде вирішувати або дизель перш за все направляти на 100%, тому що він в них притик, направду, на потреби фронту, для того, щоб заправляти військову техніку, танки, БТРи, вантажівки і так далі, тому подібне, ну або частину з них залишати для внутрішнього споживання. І отут вони вже розриваються навпіл, тому що коли звичайні росіяни побачили, що на заправках, заправляючи свій автомобіль, в них значно зросла ціна як на дизель, так і на бензин, вони почали задавати дуже для путінського режиму незручні питання. А як так виходить, що Російська Федерація є один із найбільших експортерів
нафти та газу в світі, не може забезпечувати власні потреби, і ми, громадяни Російської Федерації, маємо за це платити більше. На це відповідей нормальних, аргументованих в них не було. Ну тому що, повірте, направду, для звичайного, як Путін їх називає, рядового росіянина, їм все одно, що там відбувається на війні. Тому що він далекий від війни, і він просто-напросто хоче платити за дизель для свого автомобіля не більше, аніж він платив раніше, а якщо бажано, то ще й менше. Ну так от і виходить, що разом з тим, що, скажімо, нафтопереробка, вона не впала якимось критичним чином, а в різні періоди, да, от цієї бавовни на різних НПЗ, вона максимум там дійшла, була десь близько до 10-12% цієї переробки, що дуже, направду, значно, вже тоді почали серйозні в них перебої бути, як на фронті для забезпечення техніки, а це, відповідно, блокує просування по різним напрямкам, це не дозволяє йти, так би мовити, да, одним фронтом, а концентруватись на якихось одних напрямках. Тобто це дуже їх, направду, послабило суто з такої ресурсної точки зору на фронті. І одночасно з тим почали негативні настрої проявлятися серед російського суспільства. Тому, підводячи підсумки до вашого запитання, потрібно резюмувати, що дійсно ефект від цього дуже серйозний. Об'єкти для такої бавовни, да, вони зреалізовані максимально професійно, тому що, якщо, припустимо, нафтовидобувні свердловини, да, от підпадали під такі об'єкти, ефект був би, повірте, друзі, ну, не такий, тому що цих свердловин дуже багато, багато з них знаходиться дуже далеко від нас, і для того, щоб з ними ефективно працювати, потрібно було б, ну, значно більш дальнобійніші можливості. І, направду, якщо видобуток нафти Росії зменшиться внаслідок таких дій там на 1-1.5%, ні на що це не повпливає. А от НПЗ так. НПЗ – це, направду, ахіллесова п'ята, ну, одно із таких стратегічних цілей, які дійсно впливають на економіку Російської Федерації і, як на мене, навіть більше впливають на їх політичну складову, а як наслідок і на військову, тому що, як бачите, коли ми активно працювали з їхніми НПЗ, то просування по багатьом напрямкам було по цьому, також з цього приводу, ну, скажімо так, якщо не заблоковані, то мінімізовані. Олексію, дякую за цю аналітичну розмову, за те, що відповідав на запитання, було дуже цікаво. Бажаю тобі спокійного вечора. Дякую за запрошення, завжди радий. Дякую, до побачення. Олексій Буряченко, політолог, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, долучався до нас. Ну і, друзі, у нас є ще трошки часу з вами поговорити. Хотів би поговорити саме про Талібан, про друзів Путіна, про все те, що ми вже з вами неодноразово чули, але, знову ж таки, в цьому контексті є також певні нововведення, і про це нам пише видання «Білд». Друзі Путіна, Талібан запровадили ще одне нововведення в лапках, яке стосується жінок в Афганістані. Їм заборонили публічно розмовляти одна з одною. Про це пише видання «Білд». Так, Халі Ханафі, міністр чесноти талібів, заборонив жінкам публічно розмовляти не лише з чоловіками, а й з жінками в тому числі. Більше того, згідно з його заявою, дорослим жінкам заборонено дозволяти іншим дорослим жінкам чути свої голоси. Таким чином, жінки не повинні відтепер читати вголос Коран у присутності інших жінок. Слід зазначити, що після того, як таліби прийшли до влади в Афганістані у серпні 2021 року, жінкам в Україні заборонили здобувати освіту, ходити вулицями без чоловіків, розмовляти з ними публічно. Також їм не дозволяється відвідувати парки, купатися та займатися будь-якими видами спорту. Також Талібан заборонив салони краси, закрив жіночі притулки, а закон про викорінення насильства щодо жінок було скасовано. Жінок часто публічно б'ють і садять до в'язниці за неісламську поведінку. Під це може звинувачення потрапити абсолютно будь-що. Нагадаю, що раніше повідомлялося, що таліби заборонили жінкам співати і дивитися на чоловіків.
Інша стаття забороняє програвати музику в громадському транспорті, їздити жінкам-пасажирам без супроводу чоловіка-опікуна. Ось такі, друзі, маємо новини. Ще наш ефір буде продовжуватися о 20.20. Будемо говорити, в тому числі, можливо, зачіпимо цю тему, хоча, насправді, тут все ясно. Друзі Путіна бувають абсолютно тільки такими. Дуже шкода жінок, які знаходяться в Афганістані, які, знову ж таки, не можуть з цим нічого абсолютно зробити, з цим режимом. Таким схожим режимом, який знаходиться в Росії, може зробити тільки Україна, може його скинути і подолати. Це все дійсно в наших з вами руках. Знову ж таки, не без проблем на цьому дуже складному шляху. Ще раз дякуємо нашим всім захисникам та захисницям, які зараз боронять нашу країну. Друзі, ви бачите зараз QR-код на своєму екрані. Будь ласка, долучайтесь. Чому потрібно донатити, вже, напевно, не потрібно говорити. Ви можете врятувати чиєсь життя. Це так, якщо дуже коротко. Ми будемо продовжувати говорити про поточну ситуацію на фронті у 20.20, тож долучайтесь.